Зараз місцеві мешканці повідомляють, до речі, що перекрили дорогу до місця влучання ракети. Нікого там не пускають, нікого там немає. Їдуть туди багато швидких і поліція. Журналісти теж не можуть туди потрапити. Над Вінницькою областю, я нагадаю, сьогодні сили протиповітряної оборони збили 4 ракети, які випустили окупанти, повідомляє про це голова військової обладміністрації Сергій Борзов. Це за останнім апдейтом даної інформації. І ще раз перевіримо, друзі, удар по Вінниці влучили також в офіс. Горить стоянка, окрім цього всього, двоє. Повідомляють про двоє загиблих журналісти, одна маленька дитина, і теж повідомляють про 6 поранених. Наразі це про Вінницю в цю хвилину. Ще зараз будемо намагатися для вас знаходити нове відео. Дивіться, цей дим – це кадри влучання ракети. Якщо у вас є можливість надіслати подібне для нас, ми покажемо його в нашому етері. Будь ласка, не хвилюйтеся, ми все відфільтруємо, все, що не можна, замалюємо, тому надсилайте відео до нас. Так, наразі бачимо, що поліція вирушила на місці події. Бачимо ми повідомлення в інстаграмах від місцевих жителів. Зараз попрошу режисерів показати якраз таке відео з мого планшету. Бачимо ми знову ж таки центр міста, величезні клуби диму, центральна площа, поряд театр. Як бачимо, влучання ракети було досить сильним. Бачимо, до речі, на місці події не пускають нікого, ні журналістів, ні інших людей. Всі, кого зараз ви бачите на цих кадрах, вони просто були вже там, очевидці подій, тому там якраз таки все перекрито. Там все перекрито наразі. Будь ласка, можна мені? Зараз буду намагатися, друзі, показати вам іще відео. Знімає якраз таки хлопець, пересилає в WhatsApp, перепрошую. Так, можемо подивитися, будь ласка. Це людина, яка вціліла, яка була майже в епіцентрі вибуху, наскільки нам відомо. 20 метрів. На мені ні царапінки. Зараз, я перепрошую, технічні є негаразди, зараз ми будемо це все управляти. Давайте подивимося відео спочатку. Так от я стояв, якщо увеличити, видно, що одна стіна завалена нахуй. Так от я стояв на тому поверсі 20 метрів від тої стіни. 20 метрів. На мені ні царапінки, тільки спилюся. От тип стояв на етаж нижче. Там, якщо увеличити, ви бачимо, постраждали люди, отримали різні поранення, бачимо. Ми просто послухайте хлопця, він знаходився 20 метрів від влучання в будівлю. Впала стіна майже на людей, які стояли поряд з ним, це господи. Ще повідомляють, ще є відео очевидців, давайте будемо їх дивитися зараз. Перше відео. Зараз там просто пекло. Подивіться, просто пекло, все горить. Мразі, просто мразі.